Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. Півгодини тому в господарському суді Тернополя розпочалося слухання справи щодо дачних ділянок на вулиці Київська-Тарнавського, які садоводи мають звільнити до 9 вересня. У залі суду присутні сторона позивача, садоводи і сторона відповідача, представники Тернопільської міської ради. На засіданні присутні також наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у наступному випуску новин о 19 годині. Нагадаю, 230 дачних ділянок в Тернополі, що по вулиці Київська-Тарнавського 9, садоводи, які ними користуються, мають звільнити до 9 вересня. Рішення про це прийняли 30 липня на виконкомі міської ради. Люди не згідні, тому подали позов до господарського суду, повідомила секретар цього садового правління Любов Кійко. Це садівниче товариство робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці «Ювілейне». Секретар цього правління Любов Кійко показує документи і каже, що у 1967 році райвиконком виділив 24 гектари землі для користування залізничникам. 91-річний Сергій Зубко, який пропрацював на залізниці 35 років, отримав 6 сотих землі. Чоловік у 1970 році збудував будинок, посадив сад і город. Нині тримає пасіку. Залізничний начальник відділу нашого, Сіріков був такий, вирішили зробити ці такі діляночки виділити, щоб можна було сад посадити. Назбиралось тут скільки, там не пам'ятаю, скільки було, 400 чоловік. І вирішили з міськрадою, з обласною радою, тоді було, виділили на цьому місці, а тут був питомник. Питомник, тут була своя вода, ми зробили, виділили, почали розбивати участки. 69-річний Іван Мечник, як і його батьки, працював залізничником. Земельну ділянку 6 сотих у 1967 році отримав його тато. Сталося так, що батьки відійшли, на мене переписали ту ділянку. За словами секретаря правління садівничого товариства робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці Любов Кійко, у 2004 році господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем. Для вилучення земельної ділянки потрібна наша згода. З нами ніхто ніколи нічого не зустрічалися. Підготовлював всі рішення начальник земельного відділу Кібляр. Як можна вилучати, надавати комунальному підприємству «Тернопільбуд» землю, також передавати на аукціон землю, яка обтяжена людьми. Всі рішення були прийняті з порушенням регламенту. Перш за все, вони повинні були бути в проєктах рішень для того, щоб ми і вся громада міста знали, що саме буде розглядатися на сесіях. На території садівничого товариства мають засадити парк та побудувати будинки, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Садоводам виділили землю у селі Малашівці Зборівського району. Рішення про створення нового парку за адресою вулиця Київська-Тарнавського було прийнято на сесії Тернопільської міської ради. Цьому рішенню передувало неодноразові звернення самих мешканців і також були подані відповідні петиції про облаштування на даній ділянці нового парку. Щодо учасників садового товариства «Ювілейне», то цими замість земельних ділянок, якими вони користувалися, їм виділено іншу земельну ділянку. Всі учасники садового товариства можуть просто написати заяву і отримати аналогічну земельну ділянку на території Тернопільської громади. Село Малашівці, там є земельна ділянка для всіх 230 учасників, тобто є величезна територія. Частина земельної ділянки буде виставлена на аукціон під будівництво декількох будинків для того, щоб за ці кошти, виручені з аукціону, провести роботу з облаштування даного парку. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
На 40-річного водія мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер», який сьогодні зіткнувся з легковим автомобілем «Деоланос» поблизу села Смаківці Тернопільської області, патрульні склали адміністративний протокол. Про це повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, водій «Мерседеса», виїжджаючи із другорядної дороги, не надав перевагу в русі водію «Деоланоса», який рухався головною дорогою. Подробиці в сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося у Сміківцях біля повороту на Великій Бірки, де в 11:30 трапилась дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися автомобілі «Ланос» та «Мерседес Спрінтер». На місці працює патрульна поліція. Наразі ситуацію не коментують. 40-річний водій мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер», який відмовився називати своє прізвище, розповів, як трапилася аварія. Що сталося? Стояв там пропускова машина. Дідушка чи старенький, недобре, не дочуває, не бачить, що. Я стою, дивлюся, як в мене валить з швидкістю. Вальнув, все, що маємо, то маємо. Я тільки що приїхав з Європи, об'їздив всю Європу, ніякої аварії, вон дитина. Ай, що було? Все, що маємо, то маємо. Дружина з дітьми була і все. 73-річний водій автомобіля «Деоланос» Василь Доманець їхав з Тернополя до села Киденці з Барайського району. Я їхав, був дощ. По своїй смузі головній. Дві машини звідти виїхав, проїхав. Ну, перетнула дорогу, з Гусятина направлення. А той виїхав, бачить, що не може переїхати, бо вже я близько, і зупинився. Ну, і не було куди діватися, мені треба вже цю машину їхати. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Водій «Мерседеса» нестиме відповідальність за статтею 124 Кодексу про адміністративні порушення. Це порушення правил дорожнього руху, що призвели до дорожньо-транспортної пригоди. Вона передбачає штраф в розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення водійських прав від 6 місяців до 1 року, повідомила Катерина Басилига. Виставка бойової техніки 44-ї окремої артилерійської бригади сьогодні відбулася в Тернополі. На паркувальному майданчику торгівельно-розважального центру «Подоляни» армійці представили елементи військового спорядження, яким користуються під час виконання бойових завдань. Зокрема, це дві 10-тонні гармати «Гіацинт» і два військові тягачі «Краз», які нещодавно повернулися зі сходу України, каже пресофіцер артбригади Юрій Кульпа. За його словами, такий захід організували, аби популяризувати військову службу за контрактом. Як це було, Анжела Шова бачила. Військовослужбовець Степан Калитка, який у 2018 році служив на сході України, показує гармату «Гіацинт». Зафіксовуємо, не виставляємо. З цією гарматою відпрацювали на сході. Так, в роботі вона в ідеальному стані. 24-700 стріляє, максимальна дальність стрільби. Сьогодні тут також представлено два військові тягачі «Крази», які у травні цього року повернулися зі сходу. Військова машина спеціально для перетаскування пушок, там все різне. Сержант Тернопільського міського військового комісаріату Юрій Смірнов демонструє 17-річному тернополянину Віталію Подоляку, як збирати автомат. Хлопцям показуємо будову автомата АК, показуємо розборку-зборку, як правильно збирати, щоб хлопці, молоді хлопці знали, що таке зброя. Повністю складаю перший автомат. Раз. Складно? Трохи є. Тернополянка Валентина Борис прийшла на показ військової техніки з синами. Старшому Владиславу 5 років. Військовослужбовці допомагають йому приміряти бронежилет. Наш синочок зацікавився воєнною технікою. Недавно ми придбали книжечку, де є вся техніка воєнна. І він вчив всі машинки, так? І захотів побачити. За словами виконувачки обов'язків заступника командира Тернопільської окремої артилерійської бригади Юлії Шкугри, представлену на показі військову техніку використовували під час бойових дій на сході України з 2015 року. Минулого року наша військова частина перший раз за 4 роки вийшла з зони АТО. Вся техніка вийшла, і от ви можете подивитися наглядно, як вона виглядає. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Показ військової техніки та озброєння Тернопільської окремої артилерійської бригади супроводжував оркестр тернопільських артилеристів. Музиканти під керівництвом військового диригента Тараса Когута виконували українські композиції. І художник Вартан Маркар'ян презентує 10 своїх робіт в Тернополі в галереї «Бункермус». Відкриття відбудеться сьогодні о 19-й годині, повідомив художник. За його словами, виставка називається «Пробираючися тільки пошепки». Сама ідея виставки з'явилась поступово. Саме ця серія про пошуки людини і екзистенціальної сторони. Як їй жити, як існувати. І така метафора кожної гілки – це наша життєва проблема. Тобто через кожну гілку ми маємо переступати і рухатися далі. Виставка триватиме в Тернополі до 28 серпня. Вартан Маркар'ян – художник, який працює у стилі графіки. Він член Національної спілки художників України, учасник всеукраїнських резиденцій та міжнародних симпозіумів. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі UA Тернопіль дивіться о 19-й годині. Не перемикайте.